Мені дуже приємно вітати вас в Україні. Велика Британія для нас є стратегічним партнером. І ми сподіваємося, що Україну Велика Британія також розглядає як надійного партнера. Хочу вас коротко проінформувати щодо безпекової ситуації в нашій державі. Незважаючи на мінські домовленості, які чітко виконує Україна, російські гібридні війська на підконтрольних окупованих територіях продовжують агресію в щоденному режимі. Жодного дня у нас не було, щоб не відбувалися обстріли наших позицій. Фактично щодня ми маємо поранених або вбитих. Причому, що важливо, що обстріли проводяться зі зброї, яка заборонена мінськими угодами. Це крупнокаліберна артилерія, міномети, танки тощо.